Фармадол – таблетки від головного болю. Друзі, в день рівної оплати праці шукаємо, тут теж якась певною мірою несправедливість, і держава теж має владнати це питання. Правда, Люда? Правда. Правда, Руслане, сьогодні будемо говорити так про... Але це стосується і приватних підприємств, і державних, до речі. Ну, рівна оплата праці. Отже, власне, головна тема сьогодні – повернулися перевірки, так, ну, цієї нашої зустрічі з експертом. Їх не було, цих перевірок, від початку запровадження воєнного стану. І до кого в першу чергу можуть зайти інспектори з перевірками, ми дізнаємося від голови Державної служби з питань праці Ігоря Дегнери. Доброго ранку. Вітаю. Вам. Доброго ранку. Ну, власне, за якими критеріями будуть визначати інспектори, кого саме з роботодавців треба перевіряти? Ну, я б сказав би, критерії – це якраз є відповідь на ту проблему, яка в нас сталася. Дійсно, ви сказали правильно, що з початку війни були призупинені перевірки, тому що розуміємо складні обставини і треба адаптуватися до тих умов, в яких ми знаходимося. Але протягом війни скарги громадян десятками тисяч надходили щодо оплати праці, щодо неправомірного звільнення, ненадання відпусток і так далі, так далі. І тим більше, що на період війни Верховна Рада якраз адаптувала трудове законодавство до цих умов для того, щоб дати роботодавцям і працівникам можливість варіювати в залежності від обставин. Там, наприклад, не можуть забезпечити роботою, не можуть виплатити заробітну плату і так далі. Але скарги, тим не менш, надходили. І надходили вони із західних регіонів, де, скажімо так, немає активних бойових дій. Тому, власне, і дозволили перевірки. І які критерії? Це звернення громадянина про те, що його права порушують. Так. Це настання аварії або нещасного випадку на виробництві, коли людина травмувалася або загинула. Або доручення прем'єр-міністра, це якщо якась резонансна історія, яка потребує негайної реакції зі сторони держави, тоді інспектори можуть вийти. Це все. І тут єдине, ще хотів би наголосити на тому, що немає негайних санкцій, якщо інспектор приходить. Тому що ми розуміємо, для нас ціль не санкція, для нас ціль в тому, щоб права людини були відновлені. Тому інспектор, прийшовши, якщо він бачить порушення, він спочатку дає час на усунення цього порушення. І тільки якщо воно не усунене, тоді вживає заходи. Тобто якихось штрафів такого немає, так? Дають час? Тільки якщо роботодавець все-таки умисно каже, я не буду виконувати. Тоді, звісно, буде відповідальність. Ну, от найбільша проблема, так, в цій історії – це зарплатня в конвертах. Треба зазначити, що за найменшими оцінками державний бюджет щороку, уявіть собі, втрачає від незадекларованої праці близько 100 мільярдів гривень. Ну і Держпраці регулярно проводять цю інформаційну кампанію, виходять на світло. От, власне, яку кількість вдалося вже вивести з тіньової зайнятості в офіційну? Надзвичайно активно якраз в період проведення інформаційної кампанії, яка для нас вже стала традиційною, і ми не змінили свої традиції і попри війну, тому що проблема незадекларованої праці, як ви правильно сказали, це надзвичайно велика проблема, особливо в воєнний період, тому що 100 мільярдів гривень – це ті кошти, які можуть бути направлені на підтримку ЗСУ, а ми розуміємо, що на військові потреби, це якраз прямі видатки з бюджету мають бути. І ми на сьогодні вже по результатам роботи наших інспекторів, а вони намагаються достукатися до кожного роботодавця, який використовує незадекларовану працю. Ми аналізуємо дані Пенсійного фонду, податкової служби для того, щоб зрозуміти, в кого саме є проблематика, і виходимо, спілкуємося, дивимося, які обставини на місці. Близько 135 тисяч оформлених трудових відносин по результатам такої роботи маємо на сьогодні. Але я певен, що самостійно інспектори навряд чи, тому що і ресурсу не вистачить. І ми працюємо над тим, що максимально широко долучати всіх, кому ця, кого турбує ця проблема. Це і Пенсійний фонд, і податкова служба, і центр зайнятості. Тобто велике коло державних органів цьому задіяно. Сьогодні день рівної оплати праці. Хтось каже,
що завжди ж тут в цьому питанні тотальна несправедливість, таких історій безліч. А вам скажу, що це взагалі світова тенденція, коли, наприклад, за однакову роботу платять різні зарплатні, і ще тут градацію ведуть в залежності від чоловіків і жінок. Чоловікам більше платять, жінок менше платять за однакову роботу. За даними Федерації профспілок України, розрив взагалі перевищує 20%. У яких галузях, власне, тут повертаємося до українських реалій, є найбільші перекоси в зарплатнях? Де саме? Ну, перше, я б хотів би поправити стосовно оцінки. 20%, 20,4, якщо я не помиляюсь, було станом на 20-й рік. Так. З 20-го року Україна доєдналася до ініціативи Великої сімки Біаріц. Це об'єднання, пов'язане великих держав, які працюють якраз над зменшенням цього розриву і дискримінації. Uh-huh. І під лідерством першої леді вже з того часу багато ініціатив зроблено. І станом на сьогодні ми маємо вже 18,6% розрив. Тобто він у нас досить суттєво зменшився. І далі уряд над цим працює. Uh-huh. Буквально в кінці минулого тижня було затверджено національну стратегію щодо зменшення розриву в гендерного розриву в оплаті праці, uh-huh. відповідний план заходів затверджено. І тут проблема якраз не в галузях, а, напевно, знаєте, в таких традиціях, тому що оцей розрив, він збільшого виникає тоді, коли жінка не може брати в участі в ринку праці через догляд за дитиною, через неналагоджену інфраструктуру, тому що навіть після трирічного декрету необхідно дитину відвести в садочок, необхідно її звідти забрати. Тому шукається робота десь, напевно, недалеко від дому, незважаючи вже й на рівень оплати праці, якщо є така можливість. Ну, от є фіксація несправедливості. Куди людині звертатися і що її, і взагалі слухавку візьмуть? Так, слухавку візьмуть, і є відповідний портал нашої служби «Праця ін.ua». Там наведено, так, наведено контакти, консультування онлайн по кожному регіону, в месенджерах, в телефоні, по імейлу. Будь ласка, якщо в наших громадян є питання стосовно того, чи дійсно є дискримінація, чи дійсно є їхнє порушення прав, звертайтеся. І якщо є таке порушення, будь ласка, пишіть звернення, ми на сьогодні можемо повністю відреагувати і вжити всіх необхідних заходів. Ну, от, власне, зафіксували, якщо раптом порушуються ваші права як співробітники, ви знаєте, куди можна звернутися і вирішити ці питання. Голова Державної служби з питань праці Ігор Дегнера був в студії, а ми рухаємося до інформаційного випуску. Головне на рано, чекайте.